Епідемічний поріг захворюваності на грип та гострі респіраторні вірусні інфекції на Дніпропетровщині не подолано. Про це кажуть в обласній держсанепідемслужбі. Крім того, кількість хворих зменшується. Зараз на карантині перебувають більше п'яти з половиною тисяч школярів проти 22 тисяч ще місяць тому. В обласному управлінні освіти та науки кажуть про 16 закритих шкіл. Переважно це навчальні заклади Криничанського та Петриківського районів. У самому Дніпропетровську на карантині перебувають окремі класи всього сімдесяти. 50. Фахівці упевнені, що такі превентивні заходи и дозволили втримати захворюваність на помірному рівні. На території Днепетровской області ми можемо чітко сказати, що у нас эпидемический порог пока не преодолен. рівень заболеваемости у нас идет на спад. Ті мероприятия и те меры, которые мы предусмотрели, которые были совместно с Департаментом образования обладміністрації, прийняті і виконані, на сьогоднішній момент дали свій результат.